Друзі, ми з вами ще в Торів'єці. Дивіться, в цьому будинку ми маємо для вас квартиру недалеко до моря. Подивіться, дуже все класно, близько 500 метрів. Будемо дивитися. Друзі, у нас ще одна квартира на огляді в Торів'єці. 87 500, це 62 квадрати. Тут у нас перша спальня. Тут, до речі, я вам скажу, є дві спальні і один санвузол. Ось так вона виглядає, теж по ремонту досить непогано. Бачите, є вітрячки. Тут є вигляд з вікна на патіо. Навпроти в нас є, бачите, ще одне таке своє патіо, може там щось поставити. Потім в нас є санвузол. Санвузол досить таки непоганий по ремонту, бачите, є плиточка, досить гарно зроблена. Тут велика душова, тобто досить таки непогано. Далі, бачите, в коридорі у нас є безліч шафів, і коридор нас веде в ось таку спальню, досить велику, маємо повноцінне двоспальне ліжко і ще одне односпальне, тобто спальня досить велика, маємо монтовані шафи, і вигляд з вікна у нас на головну вулицю. Далі, тут кухня, вона, скажімо так, з'єднана з вітальнею. Гарнітур теж досить таки непоганий, симпатичний гарнітур. Бачите, чистенька квартира, по кухні немає претензій. І бачите, вітальня. Вітальня теж велика, маємо такий стіл обідній, досить таки гарно. Він, вентилятор у нас є кондиціонер, тобто все в цій квартирі присутнє. Тут диван і вихід на ось такий балкон. І ось це наша вулиця.